небесном. Уже вы попутчик в профессиональной кандидатке, так получилось, дядя предписал. Но я говорю, где забитки, правильно? Не чутите, что? Говорю, як бутик дуже быстро, вибачте, так нам п'ють за 8 років. Простий пример. Їду пооткривати ФОП. ФОП, тобто це фізична особа підприємець, працюю в Побужжі. Їду в наш любимий Голованець, любимий, ключове слово. Трачу день, нанімаю машину, беру людину, водителя, їдемо. Приїжджаємо за 10 хвилин до держреєстратора. Людина, яка сидить там, просто заповняє бланк, приймає від мене. За 10 хвилин каже, в мене обід, вибачте, не спію, приходьте через час. Чекаємо час, їмо каву, йдемо. Пройшли, заповнив форму через час. Приїжджаємо через 3 дні, бо ще треба, щоб воно пройшло через налогову, мінімум 2 дні. Припало 9 травня, вихідний. Приїжджаємо через 2 дні. Вона каже, вибачте, перепутала фамілію. Должно бути Хмельничук, написала мені. Так як ФОП відкривається кожні 5 хвилин, там за нами була очередь, це є.